Розпочну, як я сказав, із ситуації на території Російської Федерації, тому що Легіон Свобода Росії, а також Руський Добровольський Корпус, вони опублікували відео. Ну тому, що вони всі дії зараз роблять спільно. Так, от вони опублікували відео ранкового бою, який здійснювався напередодні 4 червня. біля селища Нова Таволжанка на Білгородщині виглядало все це ось так, е, отже, видно. Дим видно, що триває якийсь бій. Видно, обстріли вочевидь відбувалися там. Е, багато повідомлень з'являється про те, що російські е, війська поводять себе на території своєї ж держави, фактично, як і окупаційні. Вони абсолютно не жалкують того, аби стріляти артилерією реактивними системами залпового вогню, використовувати авіацію, в тому числі по своїх населених пунктах по будинках мешканців, які ну, ось щойно так би мовити, ж нової та або ж із Шебекіного виїхали. Саме тому ось такий вигляд має Шебекіно Після нещодавніх боїв у цьому населеному пункті або на підступах до нього це машина, яка вочевидь вже точно не поїде. Це будинок приліт артилерії. Ну постає питання: чи це обстрілює русський добровольський корпус? Ні, тому що в них банально немає артилерії і тим паче немає ці артилерії на території Російської Федерації. Максимум, що вони мають у своєму збройні, це бойові бойові броньовані машини артилерія РСЗВ. Авіація, тим паче, це все для них недоступне. Тому ось це наслідки роботи російських формувань, російської армії, яка стріляє по своїх же будинках, ось так гатить та знищує Білгородщину. Е, і те, що вони зараз там у себе середовище своїх пропагандистів поширюють, типу такий красивий город був Шебекіна. Так правильно, ну не треба починати бойові дії. На будь-які території для того, щоб красиві гаради не перетворювалися ось у таку виполону землю, в яку її здатна перетворити лише російська армія. Е, ось е, це власне такий ландшафт зараз. Навіть ці фотографії поширюють російські змі. Це не те, щоб я взяв, наприклад, від РДК або від е, Свободи Росії. Ні, це російські змі поширюють ось такий вигляд зараз міста Шебекіно. Е, крім цього, у ході своїх е, просувань давайте. З першого я врешті раз покажу вам, де розташований цей населений пункт, про який йдеться Нова Волжанка. Ось сюди було здійснено рейд Руська Доброського корпусу і Легіону Свободи Росії, до Шебекіну тут теж недалеко. Так ось посеред дня минулої доби РДК звернулися до губернатора Білгородської області Гладкова з закликом: Слухай, в нас є твої полонені. Нас є ну, не твої, а просто росіяни полонені, яких ми би. Без будь-яких умов готові були би віддати вам е, російській владі, якщо ми зустрінемося у храмі, тим паче, тому що це була православна трійця. Ми зустрінемося у храмі в Малій та Волжанці і передамо ось цих е, трьох бідолах, яких показує РДК і Свобода Росії. Що ми вам готові без будь-яких умов, без висунення нічого е, видати ось цих е, полонених. Одна умова є. Ну тобто, це не є навіть умовою. Просто прийди сам Гладков Губернатор Білгородської області прийди, ми з тобою поспілкуємося. Ми проведемо бесіду. Ми е, зрозуміємо на якій стороні. Взагалі ці сучасності реальності ти прибуваєш, тому що е, найближчим часом Білгородській області вочевидь передбачається реальність того, що е, росіяни будуть її звільняти від окупаційного путінського режиму. Тому вони закликали гладково прийти. Ну і що ви думали? Звісно, він не прийшов. Спочатку він почав вигадувати якісь відмазки мовляв, а давайте не в Товолжанці, давайте в Шебекіному зустрічатися. А потім, а давайте з такої години, а давайте з такої години. Врешті-решт він не прийшов. Він наплював на своїх полонених. Насправді це прекрасна технологія. Я вважаю, інформаційно, е, яка була вчинена російськими добровольцями на території Російської Федерації, тому що таким чином вони показують хто боягуз. А хто воює безстрашно за свою власну землю? Вони показали, що владі абсолютно начхати наплювати на росіян чи в полоні вони, чи вбиті. До речі, Гладков записував відео і каже: Ну, ви знаєте, я якби пайду навірне на цю зустріч, хоча він на неї не прийшов. Нагадую, він каже: Ну навірне, треба пойти, там же ж наші пацани. але я уверен, що їх уб'ють. Після цього РДК Легіон Свобода Росії записують відео і показують: та ні, ось вони живі. Ніхто їх не вбив. Більш того. З огляду на те, як ви до них ставитеся, найближчим часом ці полонені російські військовослужбовці просто долучаться до наших лав. Ось такі от е, підсумки, проміжні підсумки, але це ще не всі підсумки, по суті, рейдів е, РДК і Свободи Росії на території Білгородської області. Е, що зараз можна помітити? З тієї географії, е, яку які, скажімо так, проводять свої рейди, ось ці два російські добровольчі підрозділи. Спочатку здавалося, складалося враження, що вони знаєте, ну роблять щось таке несистемне зараз. Усе більше і більше з'являється розуміння системності, яких тих тих рішень, які вчиняють РДК і Свобода Росії. Ось таку карту опублікував оглядач Олександр Коваленко з групи інформаційного спротиву. Це місця, де так чи інакше були зафіксовані акт активність РДК і Легіону свободи Росії. Ось подивіться, що означає ця карта. По суті, це і є те, про що говорили минулого року. Це. Почалося формування буферної зони, зони безпеки такого поясу навколо Харкова, для того, щоб по місту не стріляли. Для того щоб ну насамперед по місту, по місту Харкова, по обласному центру не стріляли, щоб росіяни не могли сюди притарабанити свою реактивну артилерію і відтак загрожувати нашим населеним пунктам і не лише по Харкову, по Купінському, де те, щоб не стріляли, ось в межах таких. Кордонів зараз Олександр Коваленко зобразив, що е, такі буферні дії з боку російсько добровольського корпуса. Більш того, здавалося б, найдивимося зараз так на карту. Так глибина цього фронту вона не є супер такою широкою. Е, насправді, в другої армії світу здавалося б, має бути ресурс, е, який би легко, швидко при цьому повернув би контроль над. Е, Цими територіями над цими ділянками. але кожен день ми спостерігаємо, що ситуація кардинально протилежна в одному місці. 24 години потрібно росіянам для того, щоб відновити контрольну територію, в іншому місці півтори доби зараз. Із із ситуацією в нові та Волжанці, там де мали відбуватися обмін полонених, взагалі не зрозуміло, тому що росіяни абсолютно ніяк не реагують. Вони так обстрілюють Шебекіно, куди доходять російські добровольці, але до нової та Волжанки вони взагалі не можуть дійти, Вони не можуть встановити зону контролю. І вже зараз деякі мапи навіть публікують її огляди із тим, що нова та волжанка аж. Притул до Шебекіного це по суті сіра зона із контролем від РДК і Легіону Свободу Росії. А ви собі лише уявіть, що було б і що буде, тому що таке однозначно буде, коли РДК і Легіон отримують танки. Що буде, коли вони отримують артилерію? А чому я кажу, що вони отримують, тому що ну вони ж в ході своїх операцій вони захоплюють у тому числі здатні захопити і військові частини, е, і ту техніку, і в валуйках зокрема, де росіян розміщуються для того, щоб далі просуватися на території Білгородської області? Ось щойно вони обзаведуться такою важкою технікою артилерією. то я думаю, е, що фронт при цьому буде переміщений значно, значно вглиб. Скоро необхідне все вони з'явиться, тому. Там писали російською мовою. тріпішіття халдеї. натомість насправді дуже неприємна ситуація складається на території наших поки ще окупованих е, територіях в окремих її місцях. А насамперед неприємно е, в контексті того, що з окупованих територій росіяни мають здатність обстрілювати наші підконтрольні уряду України території. Е, саме це відбулося із е, територією Дніпропетровщини, е, населений пункт підгородня Дніпропетровської області, е, де за півтори доби до того Росія вдарила ракетою по двоповерховому будинку. Так можна говорити, що ракета була запущена або ж з території Росії, або з території Чорного моря, або ж можливо, навіть із окупованої території. Тут достеменно невідомо є приблизні оцінки, що це були іскандери. Отже, ось такі розвалини, які ви бачите підгородньому наслідками їх стали убивство дворічної дівчинки. Її тіло дісталось під завалів їй на силу випонулося два роки ось буквально нещодавно загалом повідомляло, повідомлялося про 22 постраждали 22 постраждалих з них п'ятеро діти Діти, які досі перебувають під лікуванням, і про це напередодні в вечірньому своєму зведенні президент України говорив троє з цих дітей у важкому стані за їхнє життя. Борються лікарі, насправді надзвичайно цинічно, тому що 4 червня, от уявіть собі, 4 червня, тобто день, коли відбувся цей ракетний удар, це міжнародний день невинних дітей, жертв, агресії. Росія в цей день вбила дворічну дитину. Загалом, вже, як сказав наш президент, 485 дітей з початку війни росіяни вбили. Це те, про що ми знаємо. Ми не знаємо, скільки дітей, на жаль, залишилося під завалами в Маріуполі, Волновасі, Сєвєродонецьку. Лисичанську і багатьох багатьох інших населених пунктах, але 485 – це ті, про яких ми знаємо точно. Крім цього, достеменно відомо про 19 505 дітей, яких Російська Федерація депортувала з території України. Це знову ж таки, це ті, про яких лише відомо. Цифри просто вражають, цифри величезні, і саме за це, от Росію будуть ненавидіти, напевно, поколіннями українців за те, що вони крадуть наше майбутнє. Крадуть дітей. Я не хочу тут розпалювати якусь міжетнічну ворожнечу, але ви все і так прекрасно розумієте, і все прекрасно і так, на жаль, усвідомлюєте.